Топонімічна дискримінація. У Дніпрі з 211 перейменованих вулиць лише 21 була названа на честь відомих жінок. А в районах області з більш як 300 топонімів жіночі імена отримали 47. Причому уславили в цих назвах лише шестеро жінок. Лесю Українку, княгиню Ольгу, письменницю Ольгу Кобилянську, педагогиню Софію Русову, бандуристку Маю Галенко і поетесу Любов Бабенко. В районах точно ведеться, і в будь-якій школі краєзнавча робота, правда? І навіть якщо ви зайдете на інтернет-сторінки в Вікіпедії наших районних центрів, там є видатні люди, серед них є жінок, а вулиці на честь них не названі.